друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загинув у бою смертю героя Андрій Кудабеков. Бек – один з найкращих командирів Залужного. Юрій Бутусов пише: «Унікальна, сильна особистість, велична постать визвольної боротьби за Україну, громадянин, патріот Чернігова. Багато хто знав його за публічною діяльністю. Він створив центр тактичної підготовки, активно займався міською політикою у Чернігові, був відомим блогером, комунікабельний, відкритий. Створив відому у місті меблову фабрику, але насправді усе життя він йшов своїм шляхом воїна. Він почав військову службу у 3-му полку спецназу, потім перерва на мирне життя. Бек став активним учасником Майдану, був у перших рядах 18-20 лютого 14-го року, давав відсіч бандитам 18 лютого у Маріїнському парку з особистим травматичним пістолетом. Потім воював у спецназі у період АТО, служив чесно, але робити кар'єру в армії не міг, оскільки категорично не сприймав брехню, некомпетентність, самодурство, які, на жаль, розповсюджені в армії. Таких самостійно мислячих, хаотичних, які відповідають на несправедливі образи, багато начальників не люблять. Перед початком російського вторгнення Андрій служив за контрактом у приватній військовій компанії в Африці. Але одразу, як Росія розпочала війну на знищення України, Бек кинув усе, розірвав контракт і приїхав на захист рідного Чернігова. У найважчі дні, коли російські війська майже повністю оточили місто, він писав у Фейсбуці пости, які надихали на боротьбу. Він беззаперечно вірив у перемогу, вірив, що ворог буде розбитий, а головне, у складі добровольчої бойової групи Бек бив окупантів. Захищаючи рідне місто, його група спецпризначення вела результативну роботу, наводячи на російські колони артилерію, авіацію, байрактари, встановлюючи міни. Вони взяли багато трофейної російської бойової техніки. Брав участь у пошуку російських повітряних терористів, яких збивали над містом. Шолом одного з російських пілотів, який скинув бомби на житловий квартал Чернігова, Андрій мені подарував. З деякими фрагментами черепа бандита, який розбився через невдале приземлення біля місця бомбардування. Ми часто спілкувались, Бек командував спецпідрозділом, який сам створив. Його турбувало, що деякі командири заважають виконувати бойові завдання, намагаються його дискредитувати і, головне, не відзначають належними нагородами його бійців. Бек діяв активно, він не чекав узгоджень, не вважав, що чиясь байдужість дає йому підстава сидіти на місці. Андрій кожного дня робив усе належне для знищення російських окупантів. Я бачив відео його роботи, про яку згодом можна буде розповісти. Він ризикнув. Ризикував заради виконання завдань, заради того, щоб зберегти життя своїх бійців. Андрій Кудабеков, герой спецназу, герой Чернігова, герой України. Йому було 49 років. Честь, друже. Честь, друже, для тебе це було особливо важливе слово. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.